На війну справді ідейно йдуть романтики. Романтики, які відчувають, що може бути щось інакше. Інакше, ніж є. І це є перший такий досить значний пул військових в наших реаліях України. А другий пул, і теж, напевно, в тому є своя така і романтика, і мужність, і своя мужність, це є люди, які мають такий певний склад характеру, які є впевнені в тому, що вони роблять. Це є люди, які впродовж життя від дитинства мають певні такі характерологічні особистості у вигляді такої сценічності намірів, впевненості у діях і відсутності сумнівів у діях. Таких в популяції серед всіх мешканців планети Земля, таких людей, які дійсно, ну так, незважаючи на те, чи то там доцільно буде, чи не доцільно, але вони впевнені, що вони вірно роблять. Є приблизно 10% людей. І, наприклад, в Сполучених Штатах Америки їздять оці рекрути військові зумисно по школах і обирають тих підлітків, які вже входять в молодий вік, дорослий, які, можливо, навіть трошки мають таку делінквентну поведінку. Тобто такі не дуже мають соціально прийнятну поведінку, які можуть так трошки агресувати, можуть бути такими вольовими, напористими. І вони першочергово саме цим підліткам і молодим дорослим пропонують контракт іти в армію. А чому? Тому що саме отакі люди, вони при потребі, коли треба стріляти, вони не будуть думати як невротик, депресивний невротик, а може стріляти, а може не стріляти. А вони будуть стріляти і будуть вирішувати ситуацію на користь країни, яку захищають. А хворі люди, чи можуть вони там існувати? Так, це таке складне і важке запитання. Я знаю, хворобливість походу на війну може бути різною. Знаю такі випадки, коли хворобливість походу на війну проявлялася у чоловіків. Я піду від своєї цієї жінки, яка мене не влаштовує, покажу їй. Хай мене там заб'ють, а я покажу, що я їй назло піду туди. Не буду, я знаю, вона є прикра. Не можу я з нею порозумітися і не хочу. Хай потім страждає і плаче біля моєї труни. Тож один вид хворобливості, правда? Такий якийсь більше стосунковий. Але ж це хворобливість, це ненормально. Йти через скандали сімейні, кидати все і йти на війну. Друга хворобливість така надмірна революційна хворобливість. Незважаючи ні на що, я буду, це для мене є на кінець шанс. Всі мої, ніхто мене тут недооцінив ні на роботі, ні вдома, ні друзі мої. Вони не бачать мого того духу, скільки я їм пропонував різних проєктів, а я тепер піду на війну і я покажу, що я можу. Нехай в той спосіб, але я покажу, що я можу. І то є такий інакший шлях, то є шлях, що я нарцистично себе проявлю і побачать в мені цього героя і цього революціонера, що я зможу змінити цей світ. І це є така, це теж така трошки такий перебір. Якщо керуватися тільки тим, що нехай побачить в мені героя, а решта знецінювати і не бачити, це є шлях до швидкої загибелі, напевно. Тому що істинний військовий, він є мудрий військовий. Так як, знаєте, в медицині найкращий хірург є той хірург, якому вдалося уникнути операції, а полікував пацієнта терапевтично. Це є добрий хірург.
не той хірург, який провів якісну операцію. Ну, то теж добрий хірург, безумовно. Але добрий хірург, який не допустив того такого масивного, з мінімальними якби втратами виходить на шлях здоров'я і якості того ж самого життя. Який ще шлях хвороби може бути? Ну, і шлях хвороби, як такої хвороби може бути, дійсно. Це є пацієнти, це є наші пацієнти в хворобі, які можуть знати, ну, наприклад, почитати оці оголошення, що кожен військовий неодмінно буде отримувати таку і таку суму. Так, і він собі всіми правдами і неправдами, незважаючи на те, що має якусь хворобу, дійсно, і нашу психіатричну, буде старатися пройти медичний огляд і потрапити на війну. І от істинні випадки є декомпенсації в часі війни, то радше за все, що це дійсно хвора людина потрапила у військові дії, і вона там не мала бути ніколи, бо вона просто в силу своєї конституції, тобто тілесності, темпераменту і набутих властивостей характеру, ідентичності, ідентифікації, просто не могла там бути і неодмінно би декомпенсувалася. Тому, ну так,